Приготували спара. Степановський, Житомир, Малахадзяєв, старте. 31 кілограм, нова категорія. Перший раунд. Готується пара. Степанушкін, Житомир, Малахаджаєв, Харків. Зауваження спортсмену червоного кутію. Кононов, підійдіть до столу головного судді. Підійдіть. Кононов, Миколаївська область, будь ласка. Кононов, підійдіть до столу головного судді. Готується пара Степанушкін, Житомирська область, Малахаджаєв, Харківська область. Потім Довгий Дніпро, Дніпропетровськ, Павлюченко, тобто Дніпро, Дніпропетровська область, Павлюченко, Київ. Давай!
Призначається третій раунд. Третій раунд. У цьому двобої перемогу отримав спортсмен